Українські ліси продовжують нещадно різати, причому незаконні оборудки прокручують самі ж лісгоспи. Тіньова схема вирубки та збуту деревини давно відпрацьована. Затемно приїздять, ріжуть здорові дерева, тут же переробляють на дошки. Чи не в кожному селі є пилорами, ні обліку, ні контролю, ні заборони. Стан лісосіки перевіряють самі ж лісівники. Наша Ірина Демчишин вкотре навідалася до надвірнянського агролісгоспа. Торік його вже оштрафували на 4 мільйони гривень за незаконну вирубку, але це нікого не зупинило. Один, два, три. Ігор з односельцями показують, як в їхньому лісі господарює надвірнянський агролісгосп. Воно є зрізане буквально або вечором, або вчора в день. І воно є вивезене, я більше, чим впевнений, незаконно, тому що на пні клейма немає. Про площу та законність вирубки мають свідчити так звані діляночні стовпи. Їх встановлюють по периметру чітко визначеної території. Тут жодних знаків чи вказівників, лише ось такі мітки фарбою. Заруб сукерою, балончик, і ось маємо клеймо. Готове? Прошу різати. Районний лісгосп чомусь ріже передусім здорову деревину. Старі сухі стовбури залишають, хоча мали б навпаки. Рубали сусідні села – Гаврилівка, Парище, Терновиця, повирубували сотні там гектарів, люди припинили рубку, вони вже перебралися сюди. Нині ліс лише зрубують і зовсім не насаджують, як це було колись, коли Василь працював лісничим. Він живе на хуторі поблизу вирубки. Каже, лісовози зробили непроїзними і сільські дороги. Через бездоріжжя сюди відмовляється їхати швидка допомога. Возять ліс, ти розбивають дороги. І в тому проблема. Треба би голова сільської ради дивився за лісом трохи, збрав якісь збори. Ти би дороги підсипали. Якщо лісове господарство електронний облік деревини веде, то районні, військові лісгоспи та національні природні парки хазяйнують безконтрольно. Зрубану деревину не чіпують, накладні пишуть на коліні. Може дуб, теж прикритий травою, листям. Ми не вперше в цьому лісгоспі. Показати дозвільні документи та засвідчити законність своєї діяльності лісівники не бажають і щоразу тікають від нас. А чому він так втік швидко від нас? Та він по ділах, він у мене робота, я знаю. Він куди він... Так, секунду, він вийшов, приїхав і ми побачили нас і втік. Він по роботі, бо він навчив, ліс. Торік лише надвірнянський агролісгосп за незаконні вирубки оштрафували більше як на 4 мільйони гривень. Це результат планових перевірок Держекоінспекції. Що і скільки вирубують в лісі позапланово, ніхто не інспектує. Ірина Тимчиш, Остап Трущук, Факти ICTV.